Сергій Шиловець – студент 4-го курсу юридичного факультету. У своїх професійних планах молодий чоловік упевнений – буде міліціонером і робить все, аби увособити їх у життя. Спочатку в учебу увоходить у молодіжний отряд охови правопорядку. Привел меня друг, сказал, что интересно, и это в будущем можно получить какой-то опыт и попробовать устроиться туда на работу, в органы внутренних дел. Я пошел, мне понравилось, я решил продолжать это и в дальнейшем стал командиром отряда. Попробую попасть на службу в органы ОВД или же в какие-то другие структуры правоприменительные, такие как Следственный комитет. Серед хлопців і дівчат, яких запросили на зустрічу з працівниками управління внутрішніх справ, студенти випускних курсів. Що входить у обов'язки міліціонера? Які критерії для соискальників? Студентів познайомили з основними професійними потребованиями. Целью данного мероприятия является привлечение максимального количества молодежи для приема на службу в органах внутренних дел и отбора наиболее подготовленной молодежи. Конечно, мы комплектуемся в основном за счет выпускников учреждений образования Министерства внутренних дел, это Академия, Могилевский институт. Что касается гражданских высших учебных заведений, то ежегодно ряды милиции в Брестской области пополняют примерно 50 молодых студентов. Зустріча стала перша серед запланованих. Далі у профорієнтаційному календарі співпрацівників міліції візити у інші ВНУ в області. Євгенія Мороз, Роман Філюсіч, телерадіокомпанія «Брест».